ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі у студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 28 жовтня. Саме цього дня народилися такі знакові діячі, як український лікар костоправ Микола Касьян та засновник світової мегакомпанії Microsoft, один з найбагатших людей світу Білл Гейтс. Також саме цього дня, 1237 року, було засноване місто Берлін. 1886-го у Нью-Йорку відкрили статую Свободи. 1944-го Україну покинув останній нацистський загарбник. У календарі ООН Міжнародний день анімації. А до Нового року залишилося 64 дні. На жаль, розпочинаємо з траурного повідомлення. 24 жовтня в зоні АТО загинув наш 38-річний земляк Руслан Котвіцький із села Карвинівки Романівського району. Здавалося, під час перемир'я на фронтовому Донбасі жертв більше не буде, однак поліг ще один мужній український герой. Обласне телебачення висловлює щире співчуття дружині, дітям, батькам, пенсіонерам і молодшому брату Руслана. Герої не вмирають. Рівно 71 рік тому з української землі ступив останній окупаційний чобіт. За свою волю і визволення від нацистів Україна заплатила дорогою ціною. Свідки тих драматичних подій ще живуть поруч із нами. Сьогодні усі ми знову вшановуємо світлу пам'ять мільйонів і мільйонів безневинно загиблих у пеклі Другої світової війни. Я не встиг долюбити, жити й жити мені. Але вбитий я, вбитий на проклятій війні. І тому пом'яніте і мене, і усіх, хто війною убитий, хто не вмерти не зміг. Не забудьте минуле, зрозумійте нараз, просто я тоді кулю відвернув і від вас. І про інші вагомі події в Україні, світі коротко. Міністр інформаційної політики України Юрій Стець має намір подати 3 грудня у відставку. Держкіно заборонило транслювати російські серіали «Бригада» і «Менти» і 8 російських фільмів. Заборгованість з виплати зарплати в Україні становить 1 мільярд 900 мільйонів гривень. Україна готується відзначити 150-річчя від дня народження митрополита Андрія Шептицького. В Сирії покінчив із собою ще один солдат із Росії. У Греції біля древнього міста Пелос знайшли могилу, заповнену дорогоцінностями. А в Росії у катафалку – півтонни чорної ікри. Французькі учені виявили, що перероблене м'ясо, як от сосиски, викликає рак кишечника. І до теми місцевих виборів. Колектив обласного телебачення і радіо щиро дякує усім учасникам виборів 2015, які співпрацювали з нами упродовж вересня-жовтня. І вітаю переможців, обраних до обласної та інших рад і місцевими головами. Бажаємо кожному успішної праці на благо рідної Житомирщини та України. А лідери кількох обласних політичних сил, які брали участь у виборчому марафоні, подякували за підтримку своїм прибічникам. За перипетіями місцевих виборів не всі звернули увагу, що Житомир відвідав легендарний стрибун у висоту із жердиною, нині президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Про його візит – далі у сюжеті. Ідея створення галереї спортивної слави належить літописцю історії спортивної Житомирщини Іллі Павловичу Опанащуку і декану факультету фізичного виховання і спорту Тамарі Борисівні Кутек, яка разом з членами кафедр факультету здійснила мету всієї спортивної громадськості. Перерізали стрічку голова Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка і заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута. Тамара Кутек провела екскурсію для всіх присутніх, повідавши історію спорту Житомирщини за два останніх століття.
Більше 10 років робота велася, ми намагалися відкрити ще раніше, але не завжди керівництво області могли відкрити галерею спортивної слави. Тому от працювавши разом із спортсменами, тренерами і фахівцями галузі фізичної культури і спорту, в основі яких лягли матеріали, зібрані Іллі Павловича Панащука, ми і відкрили галерею спортивної слави. В експозиції галереї представлені досягнення кращих спортсменів області, які брали участь в Олімпійських іграх, ставали чемпіонами Європи та світу. Розміщені фотографії провідних тренерів, голів спортивних товариств, тих, хто докладав зусиль для розвитку спорту в області. Сергій Бубка був приємно вражений побаченим. Дуже позитивне враження, тому що тут зібрана історія цього чудового краю, Житомирщини. Я впевнений, що молодь, яка сьогодні займається, прославляє свій рідний край, прославляє Україну, буде продовжувати, примножати. І хотілося б бачити в майбутньому, щоб таких кімнат, як можливо, більше було. Це буде такий самий позитивний і необхідний вплив в розбудову спорту, олімпійського руху на Житомирщині. Експозицію галереї спортивної слави можуть відвідати усі бажаючі, які подадуть заявку в деканат факультету фізичного виховання і спорту. І ще про вагомі події у нашому краї. 15 листопада в Житомирі відбудеться другий тур виборів міського голови. Обласний краєзнавчий музей відзначає своє 150-річчя. В обласній філармонії пройде ювілейний концерт соліста гурту «Світязь» Анатолія Говрадло. І про трагічні новини. У Житомирі на смітнику знайшли мішок із мертвим новонародженим хлопчиком. У Романівському районі 40-річний чоловік зарізав ножем стареньку сусідку. І на сам кінець цитата цього останнього жовтневого тижня. Важко назвати іншу націю, яку б так часто знищували і так нещадно шматували, ділячи між жадібними сусідами, і яка знову поставала б до життя, як фенікс з попелу. Народжувалась нову еліту, знаходила сили для самоствердження. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми сьогодні розмістимо їх на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Усім приємного настрою, хороших новин, миру, злагоди і терпіння. Бережіть себе та Україну. Побачимось.